Їх не зупиняють навіть кулі. Російський загарбник у телефонній розмові розповідає про непереможних воїнів Збройних сил України. Нове перехоплення головного управління розвідки послухаємо. Тут вертушки всю ночь сьогодні кружили від нас, стріляли тут твориться про там. Чого не підає, слушай, такі модри, чого не позиції вислушника не розібшать? Їбшат. Їх там дуже багато. Там там танки і все, що тільки можна жгут. Ну, писали вони сонцепеками, вони там вони жгут, палять. Бомбят, блядь, эти вперед идут, просто пи***ют, и все. Мы говорили, блядь, ну вот он же ездил, они же там все были на перепке ездили, же там стреляли. Мы говорили, типа стреляли три раза, говорит, он шел на нас, говорит, вообще, да? Вообще нахуях, мы в него, блядь, рожок садили, нахуй, он идет. Он падает, он встает и идет, он стреляет.